Фітнес-тренерка дала мені домашнє завдання, як підготуватися до першого тренування. Для цього мені потрібно зробити три речі. Перше – виміряти пульс, друге – заміряти свої об'єми тіла і третє – знайти картинку мрії жіночого тіла, якого я прагну досягти. І почну я з вимірювання пульсу. П'ять пульс і 122 на 79 тисяч. Так і запишемо. І зараз будемо вимірювати об'єми тіла. Зараз я сторінку розділила на дві частини. Зліва я буду писати свої об'єми, а з правого боку буду писати, чого я хочу досягти. Так, і зараз мені залишилося знайти картинку тіла своєї мрії. Для цього я беру телефон. Так, зображення. І починаємо пошук. О! Дуже навіть нічого така. Ось цю картинку я собі і завантажу. Ну що ж, домашнє завдання виконано, мету поставлено. Залишилося перейти до дії. Рекомендую вам зробити те ж саме та приєднатися до реалізації.